У Рівному затримали двох братів, які відібрали у перехожого телефон. Події розгорталися орієнтовно 9-й годині вечора. До патрульних звернувся чоловік з проханням допомогти затримати його кривдників. За його словами, двоє молодих чоловіків попросили у нього телефон, щоб позвонити, і зникли з цим телефоном. Заявник казав на двох молодих чоловіків, які направлялись до ломбарду на вулиці Степана Бандери. Інспектори затримали 18-річного та його 20-річного брата. При собі менший брат мав телефон, який упізнав заявник, і який він збирався здати до ломбарду. На місце подій патрульних викликали слідчих. На старшого брата копи склали два адмінпротоколи за дрібне хуліганство та появу в громадському місці в нетверезому стані. Старший брат там намагався заступитися за меншого, ось там вчиняв хуліганські дії, власне, на нього і склали адмінматеріали, а ось уже меншим займеться слідча оперативна група, слідчі будуть з'ясовувати причини його поведінки.